Сьогодні на передовій було 8 обстрілів біля Пісків, Новомихайлівки, Луганського і Новотошківського. Також ворог серед дня обстріляв мирні райони Кам'янки. У дачному містечку знищено будинок, на щастя, жертв немає. Терористи не припиняють використовувати важку зброю, міномети, кулемети і гранатомети. Останні новини з передової від Тетяни Наконечної. Бачите, вони стоять, а там далі вони якраз знаходяться. Боєць Лелека показує те, від чого ворог не самовито скаженіє. Синьо-жовтий прапор з загарбником добре видно з їхніх позицій. Наші землі тим і повісили. Окупанти мають ще одну вагому підставу лютувати. Наші армійці добряче покращили тактичне становище. Це дає суттєву перевагу над ворогом. Утім, воїни коментують успіх досить стримано, щоб не розкрити противнику своїх козирів. Ми спостерігаємо те, чого не бачили раніше, і можемо про них дізнатися в рази більше. Втрата пильності може обійтися надто дорого. І з того боку лінії фронту прилітає навіть у день. Я вже мовчу про стрілецьку зброю, це як буденні та снайперів. А обстріл з великокаліберних мінометів, вони не припиняються. Ось ми коли зайшли, щось гупнуло. Що це було? Ну, це працює артилерія. Російських найманців не спиняє навіть розташований поруч контрольно-пропускний пункт, через який з окупованої на підконтрольну територію і назад щодня їздять сотні цивільних. Стріляють снайпера, працюють, тому їм не важливо, що гражданські. У нечасті години затища армійці облаштовують побут. Наближається зима, будуємо сушарню, щоб сушити речі. По сам буржуйку, тут буде тепло, хорошо. А тут буржуйка вже є. Викопали яму, обшили каркасом, накрили колодами, душова готова. Вода технічно підвозиться, заправляється в ємкість для води, піч розпалюється і має особовий склад постійно теплу воду. Окупанти теж готуються до зими. По-своєму. Чути рух техніки, техніка переводиться на експлуатацію на зиму, постійно чути прогрів техніки. Якби гучно ворог не брязкав зброєю, цим хлопцям уже боятися нічого. Загартовані. Колишній моряк Лелека на війні із 16-го року. Чому з флота пішов у піхоту? Тут я чувствую себе, що я виконую завдання саме за призначенням, яким в мене душа лежить. Лихому зараз 21. На фронт пішов у 19. Я навіть забрав з технікуми документи і пораніше прийшов сюди сам. Некоторі взрослі мужики бояться сюди йти. Сидять, їм кажеться, що краще в клубі, де-то подів, почекай посидіть. Скоро завершиться його контракт, і хлопець підпише новий. Знову, на 3 роки. Треба поки що сидіти тут. Тому що, якщо зараз ми всі уйдемо, швидко на дембель, то ми можемо так і країну віддати. Тетяна Наконечна, Євген Турта, Ігор Прокопчук. Факти. ICTV.